питання. Ви дивитесь студію «Місто» і це рубрика «Гість міста». Поговоримо сьогодні про страшні сторінки в історії українців, про голод. До розмови я запросила науковця, українського письменника, кандидата історичних наук та педагога Олександра Лук'яненка. Олександре, вітаємо вас. Доброго дня. Олександре, голодомор – тема така, ну, і дуже цікава, але дуже страшна. Звідки ви, ну, про цю тему знаєте, ну, скажімо так, з перших вуст? Ну, з перших вуст, розумієте, проблема голодомору, як проблеми українського суспільства, вона повинна вивчатися ще зі шкільної лави. І мій перший досвід інформації про голодомор був саме на уроках історії. Угу. Це були 90-ті роки, і вивчати по чому тему було, відверто кажучи, ні з чого. Так. Угу. І тому на уроках доводилося самому шукати інформацію. Доступу до інтернету як такого не було. Шукали джерела, які ще були лише по дрібничках акумульовані. Угу. Я пам'ятаю, на уроці історії я зацитував частинку поеми «Хрест» українського письменника Миколи Руденка. Ну, для семикласників це дійсно був жах, але я впевнений, що і для українців старшого віку читати такі рядки теж деякі випробування, і вони просто показують трагедію Голодомору. Там є момент, коли описується жінка Христя, яка збожеволіла і прийшла до свого коханця в артіль. А я діточок побила, до схід сонця поварила, трактористу молодцю наробила холодцю. Їж, Іване, пий, Іване, хай коханнячко не в'яне. Ти ж казав, якби ж сама, подивись, дітей нема. Їж, коханий, не барися, виплюнь пальчики Орисі. Від синів і від дочок тільки купа кісточок. Душі їх пішли до раю. Я ж останки позбираю і з землиці їх віддам. Всі ми будемо там. Ну, а зараз пийте, їжте. Хто упав, того доріжте. Чи старі, чи молоді, всі ми будемо в землі. Ну, по суті, це був перший досвід Голодомору, вірніше, пам'яті про Голодомор, який залишився у творчості письменників. Але, на жаль, навіть сама поема «Хрест», вона до людей доходила з величезним запізненням, бо Микола Руденко пережив період заборони, він пережив і період інтелектуального ренесансу, коли все це було піднято на поверхню. А далі, згодом, уже проблема Голодомору стала частиною моїх наукових досліджень. Я займаюся в основному дослідженням повсякдення освітян України 20-60-х років. І ось в руслі цих досліджень, хочеш чи не хочеш, але торкаєшся проблеми і колективізації, і проблеми розкуркулення, і як наслідок проблеми етноциду, геноциду, яке вилилось у Голодоморі українців. Розкажіть нам, будь ласка, як, ну, студенти, да, як переживали Голодомор, от які факти, які ви знайшли, от вас особисто вразили надзвичайно? Взагалом, коли ми говоримо про освітянське коло 30-х і кінця 20-х років, і ми часто думаємо, що це інтелігенція, це була інтелігенція. Але це вже була радянізована інтелігенція, бо та класична еліта, щепотівська еліта, вихована на зразках дореволюційних, вона поступово вихолощувалася академічними чистками, соціальними чистками, чистками ворогів народів. І на кінець 20-х років освіта, вища педагогічна освіта пролетаризується. І тому вона стає рушієм колективізації в тому числі. Угу. В 1930 році, 19 квітня, була видана постанова ЦК ВКПБ, і потім Сталін розчерком пера запустив акцію по хлібозаготівлі, і освітяни вищих педагогічних закладів долучилися до цієї кампанії. Звісно ж, на боці держави і на боці заготівель хлібу. Яким чином? Ну, тому що яким вони ж чином? Власними руками не збирали, власними, да, цим займалися руками. Селянами, вони, а студенти, власне, освітяни, вони жили більше в місті. Да? Що вони робили? Освітяни поїхали в село. Угу. Агітувати чи що? Не просто агітувати. Вони поїхали, як писали в тодішніх протоколах, допомагати в хлібозаготівлі держави. Угу. Вони поїхали, комсомольці, не комсомольці, а й практиканти, вони поїхали в село збирати хліб. Угу. Допомагати, вірніше, навіть не збирати, а вилучати, реквізувати.
Але треба зауважити, що уже згодом на зборах партактиву нашого Полтавського тодішнього інституту соціального виховання зазначали, що з початком цієї кампанії серед студентів були помічені ворожі погляди. Тобто були люди, які розуміли, да, що це може мати наслідки. Які вчасно просто не перекрили. Угу. Але ці голоси душилися насправді. Чому вони душилися? Бо студенти здебільшого походили із сільської місцевості, і вони бачили насправді, що відбувається. Вони їздили додому. Вони отримували з дому провіант, бо жити студентом навіть в місті, в Полтаві, було важко. А коли вам перестають передавати хліб, сало, картоплю, виникає знак питання, що ж трапилося вдома. І коли вас везуть уже потім в село вилучати всі ці продукти, у вас не залишається просто вибору на іншу точку зору. Припустімо, піком колективізації Голодомору вважається січень 33-го року. Селяни поступово... І весна. Саме в січні було видано постанову, за якою вже почали масове вилучення зерна, навіть картоплю забирали і потім її посеред різдвяних свят викидували на залізничних станціях пірамідами цілими, яка просто мерзла, люди не могли її поїсти. І студенти нашого Полтавського тодішнього інституту соціального виховання реагували на це цілком нормально, як українці, які бачили голод. Вони були в цей час в селі, вони були в цей час серед тих, хто ходив щупами і шукав хліб, прихований під землею, то частина студентів пединституту відмовилась продовжувати цю кампанію. Це була група на чолі з студентами Усиком і Близнюченком, і партія зреагувала миттєво. Молодь, звісно, була категорична, вони відмовились не просто збирати хліб, а тоді була роковина смерті Леніна, 9-ті роковини, і зігнали все село, щоб похвалитися успіхами партії, в тому числі в хлібозаготівлі. Але студенти не пішли. Зокрема, Близнюченко сказав, що я не піду, ми помираємо з голоду, а ми будемо прославляти Леніна. І він відмовився. Іншим зауваженням було те, що його сім'я, яка отримувала 200 грам хлібу на день, не могла вижити із 5 осіб. І тому він не мав морального права бути присутнім там. Ту групу потім розбили, їх звинуватили у всіх можливих гріхах, їх назвали хамелеонами, зрадниками, зрештою з вузу виключили. Але покарання якесь ще було, крім покарання, цього, чи просто їх? Окрім партійного і ліквідації їх з навчального закладу, не було. Принаймні, я не знайшов. Однак, були інші випадки. Ми знаємо, що з 32-го року було прийнято закон про 5 колосків, оце відомо, коли починають всіх тих, хто розкрадає, начебто, соціалістичне майно, саджати. Тобто, хто там пішов у поле і взяв хоча б пару колосочків, потім так, їх там так, і арешті, можливо, відправляють валити ліс, в найкращому випадку. Бо Сталін в своїй там постанові писав, що краще 5 років, а найкраще 10 років заслання. Так от, студенти пединституту були серед охоронців цих ось пунктів прийому зерна. Багато хто сумлінно виконував обов'язок перед державою, як колишній член комітету незаможних селян, як людина, яка була ідеологічно вірна партії, але були люди, які не сприймалися цього. Припустімо, ось в нашому Полтавському вищі був студент Ковмір, і він, поки вартував зернові запаси, він дозволяв людям трошки набирати, брати, набирати із собою. І теж поплатився, звісно, він студентом після того не був, коли правда розкрилася. Звісно, що повальної підтримки партії не було. Студенти або відмовлялися їхати на хлібозаготівлі, або уже коли приїздили, то вони тікали звідти. Припустімо, в 33-му році, в січні місяці, в вузі зібралася спеціальна комісія, яка, грубо говорячи, почала репресії. Зараз при сучасних наборах це уявити важко, а тоді виш виключив цілу академічну групу, яка постала проти хлібозаготівлі. Пояснення було просте. Сказали, що хлібозаготівля – це питання політичне, а не економічне. А педагоги, як борці з ідеологією, як передові ідеологічні діячі, повинні були цю правду доносити до села. Оце була така, принаймні, в Полтаві політика по хлібозаготівлі з студентами. В інших містах ситуації були не менш яскравими. Припустімо, у Харкові, в Харківському інституті народної освіти, коли
зібрали партійні збори з приводу проблем по хлібозаготівлі, студенти до того розійшлися, що вони сказали, що у партії почалося запаморочення від успіхів. Це така була алюзія до промови Сталіна, яка була опублікована за декілька років до того. В 30-му році Сталін опублікував промову «Запаморочення від успіхів», де він звинувачував в проблемах колективізації саме низи, саме місцеве керівництво, що воно спричинило бунти, що воно спричинило повстання, незадоволення селян. Вже 3 роки по тому студенти вголос говорили, що це ЦК і Сталін були тими, хто дійсно отримав запаморочення. Скажіть, будь ласка, а от у Полтаві, ну, я розумію, що людям у місті так, ну, трошки було легше, не така була ситуація, як селі, все-таки, ну, вижити було трошки легше ці роки. І чи були, траплялися у Полтаві, не знаю, якісь там такі от серйозні спалахи, ну, бунти серед людей, чи знаходили, можливо, такі відомості, чи так все мирно лише от студенти там висловлювали свою незгоду? Студенти були частинкою суспільства. І суспільство, воно лише є широким тилом, на основі якої є ці проекції кожної з соціальних груп. Уже коли в 40-х роках починається окупація Полтави німцями, оця колективна пам'ять, вона починає поступово вспливати назовні. Бо після самого Голодомору, після репресій, які почалися після 33-го року, коли у нас з вами долучається вже верхня партійна машина до придушення пам'яті про страшні події, якось саме поняття про голодні роки, воно нівелюється в архівних джерелах. В 41-му році, коли німці входять до Полтави, починають випускати свою газету, майже з першого номера починаються згадки про страшні 32-33 роки. І люди починають виносити на суд загалу спогади про те, що було в Полтаві. Припустімо, в 41-му році, в жовтні місяці, з'являється публікація про те, що на мельзаводі існував такий собі підпільний цех, де варили людей. Ну, звісно, уже десятиріччя після Голодомору все це нагадувало такі урбаністичні легенди, і розібратися, де правда, де брехня, було важко. І ще додати треба, що це була нацистська пропаганда, і до страхів про Голодомор треба додати боротьбу з німцями. Але історії загалом, вони не суперечать загальній канві того, що робилося в голодні роки. Припустімо, розказували, що в Полтаві на ринку продавали м'ясо, пиріжки з м'ясом, яке презентували як кроляче, але насправді з цих ось таких домів, де варили людей. Були спогади, що начебто люди просилися на ніч, а потім цих бідолах доварювали у казанах. Ну, знову таки, наголошую, що це виключно урбаністичні легенди, і документальними свідченнями вони не підтверджені. Інша була проблема – це проблема так званих закритих магазинів, де могли харчуватися партійні боси. Голодомор міста торкнувся. Чому? Бо в період голоду люди із села тікали в місто. У нас починається штучна урбанізація. Коли село зголодоване, згорьоване, збідніле, воно не має що їсти, просто масово сунене в територію населеного пункту, обласного центру, Харкова, Полтави, регіони, які найбільше страждають від Голодомору. І місто не в змозі прокормити тих, хто всередині, воно просто зустрічає злиднів на вокзалах. Припустімо, знову таки, до цього держава була готова. Але готова як? Ідеологічно. Є свідчення про те, як приїздила урядова комісія з Туреччини до Москви. І їхала вона саме через Харків. І що зробила влада? Вона перед прибуттям потягу завезла повні буфети їжі. На пероні накрили столи з різними випічками, з різноїдками, випічкою, булками. Такі собі перше время чули, і коли проїжджав потяг, виходила комісія, вона бачила достаток в державі. Тільки комісія поїхала, всі холодильники були знову прикріплені ледь не до останнього вагону і поїхали услід за цією комісією. Це те, що є з фактів свідчень очевидців. З приводу того, чи жилося легше освітянам в місті? Жилося. Чому? Бо освітяни від держави отримували пайок. Невеликий, але отримували, і він із місяця в місяць коливався. Зокрема, в архівах міста Києва ми знаходимо свідчення про те, що держава давала учителям, викладачам інститутів, бібліотекарям і кінооператорам, як тим, хто мав працювати на Дільничному фронті, дотації. Дотації продуктові.
Через певний час вони змінювалися по порціям, але там було від 700 до 800 грамів хліба, оселедець, макарони, цукерки, цукор. Причому навіть такий повноцінний, да? Але знову таки, те, що проходило по документам, рідко доходило до низу, правильно. І студенти, зокрема ось в Вінниці, вони жалілися, що нам мають по документам видавати продукти, але вони осідають в закритих крамницях. І тому не дивно, що студенти тої ж самої Вінниці говорили, ми стоїмо в черзі уже за грибами, а не за продуктами, бо люди вже за собі замовляють дерев'яну труну, бо готові пухнути з голоду. По суті, проблема міста, вона була не менш помітною, ніж проблема українського зголодованого села. Дуже коротенько, бо залишилося у нас зовсім мало часу. Голодомор лише, не лише 32-33-го, але був і до цього, 21-23 роки, так, і після війни, зокрема. Чим вони відрізнялися від цього, ну, найвідомішого? Україна пережила три великі голодомори 20-го століття, 21-22 рік, 32-33 і 46-47 роки. Ці всі голодомори, вони були пов'язані, так чи інакше, із недородами, але багато з них мали різний ступінь втручання партії у саму політику хлібозаготівлі і як причинно-слідковий зв'язочок. 46-47 роки цей голодомор був спричинений багато в чому саме посухою. І люди постраждали від недороду і від промахів держави в політиці колективізації, яка вчасно не зорієнтувалася і не дозволила людям продовжити забезпечення самих себе продуктами. Але пам'ять про цей голодомор вона лишалася і далі. От скажімо, чому ми так погано сприймаємо проблему голодомору нині? Ми нині погано сприймаємо. Я це на власному досвіді знаю, бо працюючи з архівними матеріалами, часто зустрічаюся з людьми, які фуркають в спину, заперечують і не вірять в проблему голодомору. Не знають, а саме не вірять. Бо проблема голодомору переростає з площини знання в площину віри. Напевно, тому що дуже довгий час ми сприймали виключно через діячів культури, а не через діячів і свідчень очевидців, через документалістику і через власний досвід. Власний досвід замовчувався, власний досвід боявся бути озвученим, сімейний досвід. Я переконаний, що в більшості сімей є люди, які знають про ті страшні події. І, зокрема, вперше це такий вибух, напевне, пам'яті колективної після самих подій голодоморів був уже в 50-60-х роках, коли починається лібералізація Хрущова, умовна лібералізація, і починається боротьба із культом особи Сталіна. Саме тоді вперше, зокрема, в педуніверситеті заговорили про так звані проблеми хлібозаготівлі, ще не називаючи їх голодомором, але вже винесли це питання на широкий загал. Так, і хочу закінчити словами українського поета Андрія Малишка, якого ми знаємо здебільшого по ліриці, ніжній, витончений. Але коли в 64-му році починається знову наступ на ліберальні реформи, згортається політика боротьби з культом особи, до влади приходить Брежнєв і заперечується все те, що було скоєно радянською владою, в тому числі Голодомор, він в шухляду пише один вірш, який був віднайдений нещодавно буквально. Я думаю, він буде актуальний всі тим, хто заперечує проблему голодомору навіть зараз. Ревуть зі сходу крикуни, мов почманілі від хвороби. Верніть, верніть нам культ особи. Ми культособові сини. А що ж? Вернуть би ненароком із 33-м голим роком, голодно голим, і гнилим, і тричі пухлим, аби з ним поїли кори, і комори, і шкіри, і трави, міль, і цвіль, і мерлі, жовті, як спохміль, без струн понесені із двору. Ні за що. Просто. Без вини. Були б ви раді, крикуни? Ось, по суті, реакція Андрія Малишка на замовчування проблеми Голодомору і намагання приховати всього того, що, по суті, було одним із етапів винищення всього українського в Україні. Олександре, вам дуже дякую за розмову. Тема така, ну, надзвичайно цікава, широка. Я думаю, говорити можна ще дуже багато і хотілося побажати глядачам, щоб люди більше цікавилися, адже той, хто цікавиться, він обов'язково знайде
на ту інформацію, яка його цікавить. Я вам дякую. Дякую. Нагадую, ви дивились рубрику «Гість міста». У студії для вас працювала Інна Безугла. Бажаю вам міцного здоров'я, бережімо одне одного і залишайтеся на нашому каналі, адже далі на вас чекає ще багато цікавої інформації.